Міністерство оборони Німеччини прийняло рішення про замовлення значної кількості бронетранспортерів від фінської компанії «Петрі», повідомляє видання «Bild». Загалом планується замовлення приблизно 1000 нових бронетранспортерів, які замінять в складі Збройних сил Німеччини існуючі бронетранспортери «Fitch». Вибір фінського виробника пов'язаний з меншою вартістю бронетранспортера «Петрі 6х6», який вже виробляється як для Збройних сил Фінляндії, так і для експортних замовників. Очікується, що контракт буде укладено у другій половині 2024 року, і також будуть обговорюватися питання щодо локалізації виробництва у Німеччині. Оскільки у фінської компанії немає достатніх потужностей для виробництва такої великої кількості бронетранспортерів, виробництво буде здійснюватися на німецьких заводах. Вибір «Петрі» також був обумовлений відсутністю виробництва бронетранспортерів «Fitch Evolution» в Європі та їх високою ціною. Оновлення парку німецьких машин планується розпочати з 2026 року. Раніше у лютому 2024 року компанія «Петрі» підписала меморандум про взаєморозуміння з декількома німецькими компаніями, в той час як перемовини за «Rheinmetall» не дали результату через високі витрати на відновлення виробничих потужностей. Нагадаємо, що у квітні 2023 року Німеччина приєдналася до спільної програми розвитку бронетехніки на колісній платформі «Петрі 6х6». Ставте лайк, коментуйте, підписуйтесь на канал. Підтримуйте канал гривнею через платформу «Дяка». Деталі в описі до відео. Слава Україні!